Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Щось не примагнічується залізо до мене. А я думав, що мало би примагнічуватися. А знаєте чому? Тому що рік тому президент Зеленський анонсував грандіозний проект «Туристичні магніти України». Що це мало бути? Планувалося, що у кожній області буде низка об'єктів туризму, які будуть привабливими для інвесторів, готельєрів та рестораторів, а держава, в свою чергу, подбає про розвиток інфраструктури цих об'єктів. Мається на увазі, що ми вибираємо один центральний об'єкт, 25, відповідно з регіонами країни, і зосереджуємося над цим. Це не тільки гроші, які ми будемо вкладати і допомагати знаходити. Це інфраструктура цього магніту, його відновлення і його імідж за кордоном, його рекламування, говорив тоді президент. Всі слухали і раділи, але минув рік, і давайте подивимося, а що вже зроблено? Чи намагнітилися, так би мовити, магніти? Одразу спойлер. З того, що я бачу, ні, не намагнітилося. Зроблено рівно стільки, скільки робиться, як завжди, у тих випадках, коли ініціатива йде не знизу, а зверху. Ну а тепер давайте розглянемо детальніше. Одразу після оголошення цієї президентської ініціативи обласні чиновники одразу у туристичній сфері підопічних регіонів почали пошук згаданих атракцій. Кожен регіон жваво звітував про перелік магнітів. І тут найцікавіше. Ніяких магнітів насправді шукати не потрібно було. Усі вони в кожному регіоні вже давно відомі. І я казав про це ще рік тому у відео, присвяченому якраз запуску цієї програми. Хлопці, та ми вже давно знаємо про ті магніти в кожній області. Прикиньте, за останні 29 років їх кількість практично не збільшилась. Натомість ми регулярно їх втрачаємо. Зараз дивитися на стан цього історичного шедевра без сліз неможливо. Ну блін, в третій ночі за п'ятку потягніть будь-якого жителя будь-якої області, і він вам з просоння навскидку зразу назве 3-5 туристичних об'єктів в своїй області. Але програма вже запущена і чиновників не спинити. 1 лютого цього року міністр культури Ткаченко відзвітував президентові про туристичні магніти всеукраїнського масштабу на 2021 рік. До списку увійшли Асканія Нова, Пирогово, Чорнобиль та Хортиця. І так, дійсно, 7 місяців було що шукати. Хотілося б, звісно, дізнатися, як просуваються роботи по вище згаданих об'єктах, але інформації вкрай мало. Краєм вуха чув, що наче як робилась дорога до Асканії Нової. Ну от Хортиця потрапила під велике будівництво, там облаштовується курган. Якщо ви ще щось чули, що там відбувається і робиться, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Те, що ці туристичні магніти в принципі були знайдені нашими чиновниками, ну я маю на увазі всіх вище перелічених, і Хортицю, і Асканію Нову, і Чорнобиль, це дуже добре, що їх зафіксували як туристичні магніти. Але залишається у повітрі висіти одне питання. Ну так, а коли вони вже стануть такими магнітами, от які можна просувати для іноземного туриста, приміром? І коли взагалі всі ці магніти будуть інтегровані в якусь одну єдину цілісну систему? Те, що президент з'їздив на Хортицю і йому там на долоні розрубали огірок, це, звісно, дуже круто. Те, що президент періодично пише у себе на сторінці про магніти, це теж добре. Те, що періодично у регіонах відбуваються якісь круглі столи, присвячені розвитку туристичної привабливості регіону, це взагалі супер-пупер. Я не пам'ятаю такого року і такого регіону, щоб там не проводилися такі круглі столи. Це вже у нас така традиція. Як і традиція розробляти туристичні бренди. І я маю зараз на увазі не просто туристичні бренди окремо взятого регіону, а туристичний бренд України. Я скільки себе пам'ятаю, у нас постійно розробляють туристичні бренди. В 2002 році бренд України в сенсі туризму виглядав ось так. У 2008 році цей бренд вже був таким. А у 2014-му ось таким. Розробка бренду – це найшвидший та найлегший спосіб українських чиновників показати своєму керівництву поступ у розвитку туристичної привабливості України та окремо взятого регіону. Що ми зробили для розвитку туризму? Ну як що? Ну бренд от розробили. Дивіться, оцей бренд тепер на красивій екосумці. А ось є ще листівочка з цим брендом. Ну молодці, добре попрацювали. А далі що? Бачите, друзі, до цих магнітів треба ще якось доїхати. Бажано нормальною дорогою. І бажано із зрозумілою навігацією українською та англійською мовами. А на самому магніті туристів має чекати нормальна інфраструктура. Готелі, мотелі, кафе, ресторани, бістро. Ну і бажано так, щоб хоча б пару офіціантів чи адміністраторів знали англійську. Сувенірна крамничка, щоб там були екскурсійні програми. І зрештою, щоб люди відчували себе там у безпеці. Та зрештою, у нас є туристичні магніти, де навіть немає біотуалета. І туристи мусять робити це
Ну, просто на туристичні об'єкти. Привіт вам від Тараканівського форту. Особливо гостро це стосується пляжного відпочинку. Англійці відпочивають у Греції, німці у Італії, всі у Туреччині. В Україні відпочивають тільки українці. Давайте відверто, це дійсно ганьба, коли ми маємо два моря, на яких, окрім українців, ніхто не відпочиває. Ну, за невеликим винятком у вигляді білорусів чи гостей з Молдови. Я намагаюся уявити себе на місці англійця, у якого раптом виникло бажання відпочити в Україні. Де він має взяти інформацію про те, куди йому їхати, де зупинитися, що подивитися? Президент обіцяв промо-ролики для реклами українських туристичних магнітів. Я маю надію, що вони будуть не тільки на його сторіночці у Instagram, але й на провідних європейських, американських та арабських телеканалах. Але промо-ролики – це лише частинка комунікації. Насправді, люди вже давно довіряють думкам третіх осіб. Ну от ви, коли збираєтесь на відпочинок і шукаєте якийсь готель, ви ж, мабуть, читаєте відгуки на букінгу або ж дивитесь огляди у YouTube. І я хочу показати вам, де поселитися хорошо в Тбілісі. Відкрию маленький секрет. Іноземці теж так роблять. Зараз іноземних тревел-блогерів просто легіон, і у них багатомільйонна аудиторія. Чи можуть вони відвідати Україну і показати її з найкращого боку? Можуть. We had no idea. Welcome to Ukraine. Thank you. Варто тільки запросити. Так, іноді і заплатити. Тому що так роблять у всіх країнах і роблять це давно. Я боюсь помилитися, але десь років 12 тому в Стамбулі була велика біда, їх затопило, там йшла велика хвиля, велика вода, машини перекидало, замулило вулиці. Одним словом, туристична привабливість Стамбулу була помножена на 0. Що зробило профільне турецьке міністерство? Вони зібрали у Стамбулі величезний прес-пул, частинкою якого був і я в часи, коли ще працював ведучим програми «Підйом». З'їхалися журналісти, різні, і пишуча братія, і такі, як я, які працювали у телевізійній царині, і вже тоді були блогери. Нас було десятки, чоловік 60, можливо 70. Від Ірану і Кувейту до Бельгії і Греції, Україна, Білорусь, звичайно. Тобто це була тьма людей, яким зробили розкішний прес-тур на 3 чи 4 доби у Стамбулі. Потім ми повернулися у свої країни і розповіли це мільйонам і мільйонам глядачів та читачів. І вже через місяць Стамбул знову був повний туристів. Логіка дуже проста. Десятки тисяч доларів, які були витрачені турецькою владою на організацію та проведення цього прес-туру, повернулися їм мільйонами доларів, які залишили по собі туристи. Тому звертаюся і до президента, і до українських чиновників. Годі творити проекти на папері. Годі вихвалятися тим, що щось виконане, галочка поставлена, але насправді це ніяким чином не допомагає розвитку туризму в Україні. Не тямите самі, вчіться у тих, хто робить це давно і успішно. Ну або якщо ні, то давайте проведемо ще один круглий стіл і попрацюємо над брендінгом. До речі, минулого року я робив відео з оглядом цікавих місцин в Україні, куди можна поїхати і подивитися щось таке, чого ви ще, можливо, не бачили. Посилання на це відео я залишу у описі до цього відео. З вас підписка, лайк, дзвіночок. Дякую за увагу. До нових зустрічей.